Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Наша політична сила підтримує всі законодавчі ініціативи, які спрямовані на розвиток аграрного сектору, на захист інтересів села і на підтримку українських фермерів. Але мало прийняти рамковий концептуальний закон. Треба сьогодні створити реальні інструменти підтримки і розвитку фермерства, сільського господарства і побудови успішної економіки. Тому треба сьогодні якомога швидше прийняти, які стоять наступними в порядку денному, закони про розвиток і підтримку фермерства, співавторами якого є команда Радикальної партії на чолі з Олегом Ляшком. Я закликаю комітет профільний завтра невідкладно розглянути зміни до Конституції України в частині закріплення фермерського господарства є основою державного устрою України. Це має бути записано в українську Конституцію. Це ініціювали ми з Олегом Ляшком і командою Радикальної партії разом з 175 народними депутатами в цьому залі. Така норма діє в польській Конституції, і вона приводить до того, що сумарний обсяг випуску продукції польських фермерів – понад 25 мільярдів євро. І це 1,5 мільйона фермерських господарств роблять, які володіють в середньому десь 15 гектарів землі. Ця модель працює. Крім того, треба невідкладно приймати пакет законів про аграрно-сировинний збір, які дозволять надати адресні дотації фермерам, які тримають корів, на кожну корову по 5 тисяч гривень мінімум дотації, для того, щоб не вирізали їх на м'ясо, для того, щоб було молоко, для того, щоб була харчова безпека і національна безпека країни. Ці закони вже внесені, знаходяться в парламенті. Підтримайте їх. Оце буде реальна підтримка українського тваринництва, українського села, українського фермера.